подивіться фільм «Довж». Українського фільму «Довбуш». Я знімав там фільм про фільм і документував все, що відбувалось за кадром. Начали! Да. Восени закінчився перший блок зйомок цього фільму, і другий блок буде продовжуватись весною. Мене звати Сергій, і я кінооператор. Мені 21, і я навчаюсь в Карпенка Карго, і в цьому році я закінчую навчання. Прийшло 5 років. Мені фільм в кінотеатрі вдалося подивитися з другого разу. В перший раз почалась тривога. Треш, чувак. Це найгірше, що могло статись. При перегляді цього неймовірного фільму. Але я дуже сподіваюся, що це все завершиться. І ми вернемо зараз і додивимося цей шедевр новітній українського кінематографу. Я пишаюсь, що я тут і зараз. На цьому ж сеансі виявився Тарас, який також допомагав зі зйомками фільму про фільм. Я знімаю якраз, як люди повертаються. І ось люди, які третій раз за день вирішили повернутися. Знаєш, фільм про фільм. Так, фільм після фільму, так. Фільм про фільм. Це геніально, до речі. Якщо ви досі не потрапили на фільм, зупиняйте це відео і беріть собі квиток на найближчий сеанс. Пам'ятаємо, завдяки кому у нас є можливість ходити в кінотеатри. Частина знімальної групи воює. Зокрема, і оператор фільму Сергій Михальчук. Він продовжує документувати реальність навколо. Це відео знято моїм братом зранку в цей же день. В сусідньому дворі поблизу нього з батьками впали уламки від ракети. В тому числі завдяки силам протиповітряної оборони на міста долітають не ракети, а лише уламки. Робити речі поза часом потрібно вміти. І мені здається, автори цього фільму зробили саме таку річ, яка буде існувати поза часом, і вона, тим не менше, неймовірно актуальна саме зараз. Я не буду робити огляд фільму чи щось подібне. Я просто скажу, обов'язково подивіться цей фільм. Для мене він більше, ніж просто фільм, тому що з ним пов'язана частина мого життя. І фактично спостерігав за всім знімальним процесом від початку зйомок і майже до кінця. До речі, ось ця серія фотографій була знята мною саме на зйомках фільму впродовж двохмісячної експедиції по Карпатах. Було багато цікавих ситуацій. Я сподіваюся, що вони всі ще будуть десь зібрані, тому що матеріалу знято дуже багато. Радує бачити його десь в медіа, десь на сторінці фільму. Дуже багато чого залишилось за кадром, навіть за моїм. Тому всього цього не передати. Стільки часу прийшло, стільки зусиль було вкладено. При всіх його труднощах, які зустріли на шляху, цей фільм побачив свого глядача, продовжує його бачити. І сподіваюся, якщо ви досі не подивились, ідіть і дивіться. Потрібно побачити цей фільм усім. Працюємо далі.